Урочиста церемонія нагородження лауреатів обласного конкурсу «Людина року 2015» відбулася у Тернополі в приміщенні Старого замку. Ними стали видатні тернополяни, які прославили рідний край у різних галузях. Митці, письменники і артисти, медики, освітяни, волонтери та господарники. Конкурс «Людина року» на Тернопільщині започаткований у 2001 році спортивно-мистецьким та духовним центром «Моя Україна» і редакцією Всеукраїнської незалежної громадсько-політичної газети «Вільне життя». Державні установи, підприємства та громадські організації подають кандидатури на розгляд спеціальної комісії, яка й визначає номінантів. Сьогодні хочеться ще раз вас усіх щиросердечно вітати, всіх присутніх і найбільше тих, хто стали номінантами, хто стали переможцями, які будуть гордитися тими нагородами, можливо, навіть більше, як я колись казав, і тут не один казав, чи, можливо, вища урядова нагорода. Бо це нагорода, яка признана на Тернопілі, це нагорода, яка признана вашими земляками. І ви маєте високо гордо нести оце ім'я «Людина року 2015». Серед найвідоміших імен цьогорічних лауреатів конкурсу – Ярослав Лемішка, Борис Репка, Григорій Шергей, Микола Лазарович, Лілія Мусіхіна, Євген Удін, Микола Шевчук, Наталія Левонець, Анатолій Крижанівський та інші. Я безмежно вдячна вам за таку оцінку нашої роботи, тому що насправді я працюю не одна, і було б несправедливо сказати, що все це моя заслуга. Ні, не моя заслуга. І найгірше, що я розумію, що це навіть не третя частина шляху. Все, що було зроблено, зроблено багато, але це, повірте, мізер з того, що зараз потрібно зробити. Найбільше, до чого зараз хочу привернути увагу, це не стільки до передової, про неї ми ніколи не забували і не забудемо. Є ще одна дуже важлива проблема, про яку мовчать, це проблема демобілізованих. Дозвольте мені вважати, що ці нагороди – це нагороди всім тим хлопцям, які сьогодні знаходяться на передовій, які намагаються захистити Україну від москаля. Кожен лауреат конкурсу отримав статуетку «Ніка», пам'ятну медаль та свідоцтво, що засвідчує нагороду.